В ефірі останні спортивні новини в студії Олег Ендріксон. Мої вітання. Цими вихідними нова поліція зіграла у міні-футбол зі студентами Криворізького національного університету. Як це було, бачила наша знімальна група. На базі ДЮСШ номер 10 відбувся перший у Кривому Розі чемпіонат з міні-футболу між студентами КНУ і поліцією. Присвячений він 71-й річниці перемоги. Первая игра уже прошла. Первая игра была между механико-машиностроительным факультетом и командой полиции ветеранам. И закончилась со счетом 2-1 в пользу полиции. Це перший турнір, надіюся, не останній. 6 команд факультетів та 2 поліції відіграли повноцінний турнір, за результатами якого чемпіонство вибороли поліціянти. Обидві сторони переконані у необхідності подальших дружніх зустрічей на футбольному полі. Сотрудники учебних заведений проявили ініціативу провести даного роду мероприятия, по результатам которых, я думаю, что все останутся под впечатлениями, что наши сотрудники физической формы хорошо подготовлены и ничуть не уступают молодым людям, которые в настоящее время получают образование в высших учебных заведениях города Кривого. Вже цієї суботи на автодромі «Кривбас Екстрим» очікується видовищне змагання з гонок на виживання, присвячених 241-й річниці Кривого Рогу. Про готовність автодрому та цьогорічні зміни віражів у сюжеті Марії Семенової. Автодром «Кривбас Екстрим» вже готовий до другого етапу відкритих міських змагань гонки на виживання. Зміни траси впроваджені в першому етапі, до другого – вдосконалені. Ще тоді новації прийшлись до вподоби гонщикам. Зараз же на них чекають додаткові сюрпризи. Простий лівий віраж у дальньому куті траси ускладнили. Круті схили створюють так звані додатні і від'ємні повороти. Тож екстремалам треба бути за адреналіновим фоном, ще й встигти обміскувати їх проходження. Також відтепер у траси не буде так званого прямика, що зробить більшими шанси на перемогу не швидкісним, а саме технічним. Збили скорость, урівняли гонщиків. Тобто зараз в рівних умовах можуть і сильний, і слабий можуть претендувати на пальму первенства. Це, ну, прежде всего, це подобається гонщикам, а зрителям воно більш зрелищно, більше переворотів, більше контактів. Незважаючи на подорожчання бензину, деталей та й стан доріг, добратися якими до Кривого Рогу, наприклад, аж з Києва, вартує чималих нервів. Кубок збере професіоналів зі всієї країни. Олександрії, Кіровограда, Знам'янки завітають і давні запорізькі партнери змагань. І, звісно, місцеві автомобілісти-екстремали. Планується зо 30 учасників. Після офіційної гонки, от 3 заїзди, у нас 4-й заїзд буде, 4-й і 5-й заїзд зараз, вже буде гонка на вибивання серед пілотів. И среди механиков отдельно кубок, и там будет вручен, и там будет вручен. Будет кубок за приз глядацких симпатий, вот, и кубок депутата Верховной Рады Гальченко Андрея. Тож для гонщиків є неабиякий стимул до боротьби. А для глядачів таким стимулом стане видовищне свято екстриму та швидкості, що, як обіцяють організатори, відбудеться за будь-якої погоди. Автодром «Кривбас Екстрим» чекає на глядачів вже цієї суботи, 14 травня об 11 годині. Такими були останні спортивні новини середи. З вами був Олег Ендріксон. Зустрінемося у звичний час на телеканалі «Рудана».